За минулий тиждень у нас по первинних діагнозах зареєстровано лише 9 випадків, але тим не менше за 3 місяці поточного року у нас, по інфекційній захворюваності зареєстровано 62 випадки кору. Можна сказати, що це і велика цифра, але все ж таки, якщо порівнювати минулий рік, коли в нас був відмічений прогнозований ріст захворюваності, то в нас все ж таки відмічає це зниження на 82,8 випадків. Якщо за минулий перший квартал, тобто за 3 місяці, було зареєстровано 363 випадки, то порівняно зараз лише 62 випадки. Кір фіксують зараз не в усій Тернопільській області. Поодинокі випадки є лише у Бучицькому, Зборівському, Кременецькому, Підволочиському, Чортківському районах і в Тернополі. Такий стан речей у Держсанепідслужбі називають шлейфом пройденого торік піку захворюваності на кір. Із листопада 2011-го, коли на Тернопіллі почався стрімкий ріст захворюваності, до кінця цього року зареєстрували 40 випадків кору. За весь минулий рік – 1238. До стану 2010 року, коли на Тернопільщині кору не реєстрували взагалі, наша область повернеться, сподіваються санітарні лікарі, але не одразу. Поки що поодинокі випадки кору вони пов'язують із характерною для цієї хвороби сезонністю. Як воно відповідає зимово-весняна сезонність, так ми її відмічаємо, що відповідно десь у березні реєструвалися, у квітні реєструються випадки.